Що, дівчата, вибираємо ще партію? Так. Так, так. І що, о, там 10 тарілок. Я бачу, що всі, що нам принесли, ми напишемо. Ну, позаняю, безкажу, молодець. Супер, фарбуй. Ви так, як я писаю. Ти що, хочеться? А що ти його тут приймаєш? Я вже хочу сидіти. Ні, говори це у вірі, Галину додому. Коли пишемо по Галину, то це. Пишемо і не тільки Христос воскрес. Хочете написати, що є ще? Куди я не стану, що до мене і зражаю? Так, так, знаю, папу, дуже ялись, я вам дуже ялись. Можете красити? Так класно було. А багато сей? За нами погано красити. Це до уваги не дали. Як лисити? Ми поміли. Це в тебе з боку. Вже відбавку треба. Тут трішки сушиться. У мене є. Для вас нема. Таку сосоночку, ти вісім сосоночок, бо так я одну роблю, а ти так. Що це як? Я класно, не хочу десь бути, що мені дати учитися. Сьогодні, давай. Я вже забудую. Дайте мені, на. А вот Ліця, пишу, пишу, Володька. Давай, тут не драпайте. Пишемо блузочка, так? Музей Бутицькому признавчому з дозволу директора, навіть на її прохання, пані Лесі, я проводжу щочетверга після уроків, бо маю час вільний. Хобі перетворене в якусь користь. Приходять діти з різних шкіл, з початкової школи, з гімназії, з третьої школи, з Требуховець приходили, з Переволоки приїжджають, з Сороків, Підлісся, Підзамочок, Звенигород. І тут ми пишемо пісню. Це все перетворилося в те, що ми тим гуртом, який тут займається, тим різним серцем, різних шкіл, до яких я маю відношення як вчитель, до яких не маю взагалі відношення вчитель. Ну, оскільки я як майстер записники, тому ми були в Львові два тижні назад, три дні, і там з 18 людей, 9 учнів стали призерами. 4 стали зайняли перше місце, 2 розділили між собою, трохи вихлої група. А минулої п'ятниці, минулої суботи ми були в Монастирську, теж був оригінальний фестиваль. Там нас було 15 всіх, дехто не поїхав. І тож серед того всього там було 2 вікові групи, все одно в нас було 3 призери. В тій групі є учні, котрі я вчу, учні, котрі приходять до мене вчитися безпосередньо пісню писати, і є учні, котрі вчить моя дружина Савельгейна в художній школі. Вона їх ще й там пісню писати. Я їх беру завжди з собою. Це вже напротяг десь 6 років чи 5 останніх. Я беру групу їх дітей, беру з собою на всі фестивалі, бо можливості нема поїхати двом з одної хати, скажімо так, бо то й фінансово. Ось. І ми от зараз пишемо, так сталося, що попросили атошники, чи не могли б написати кілька писань. Я кажу, без проблем. А сьогодні при святі так воно не зовсім. Всі в школі є, скажімо так, чесно і правдиво, хоч там переживають, що щось то буде, уроки зірвані. Та не було ніякі уроки зірвані. Сьогодні свято, свято велике, але слава Богу, що те велике свято, на Благовіщення саме. От ті діти, вони безневинні, чисті своїми помислами, думками. Вони пишуть писанку побажання, сакральне письмо, писанка. На її сакральне письмо побажання віякам АТО, щоб вони були живі, здорові, приносили додому, і та все, той свій бідлам скінчився якомога швидше. Ця їх така задія. І вони от навіть тут була така акція, що їх фотографувала там газету з журналісти, то вони не могли дочекатися, щоб швидше приступили до тої роботи. Я вибачаю. Добре, гарно, подивіться туди. Супер. Швидше хоч. І вони, от для них зробити річ, це для них важливо. Мені навіть фотографії поскільки, а от що вони важливі тим, що їх робота буде десь.
Ну це класно. І наша, бо, ну я так зрозумів, що весь мій колектив, що є сьогодні тут, я не можу зробити таких речей, щоб їх не взяти з собою на пробну неділю, суботу, точніше, коли мені там вставають. Бо вже телефонували, чи я буду скільки дітей. То очевидно, я візьму всіх, бо я завершу кар'єру в школі, в мене фініш, пенсія. І інші будуть інтереси. Ну, інтереси може бути ті самі, але просто вже поза школою, вже не в школі. Ось так, що така одна ситуація. Ми готуємося. Заодно сьогодні дуже класний момент є зробити не тільки дитині зробити добру річ, а розвинути уяву і кинути, як я казав, всі сторони, всі свої думки і вибрати то найкраще, і що вона собі думає. Для тих, хто там на війні і під вогнем. Це така сторона. І є меркантильна справа в тій ситуації. Діти тренують руки. Бо це теж класно. Такий сьогодні майстер-клас, скажімо так, для дитини. Це для них немає такої можливості, що півдня і ми могли отак займатися. Це ще один плюс. Крім того, що і в АТО писанки, і плюс ще рука набувається, бо практика це про це. Я взяв на руки, а вона не звикла робити. Дивіться, де я, важливо. Ну, це ця її мрія, дитяча, в школі. Ну, що робиш?